Нашкодив екології – заплати. Правила приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення були затверджені в місті цьогоріч у лютому. Вони регулюють правові відносини лише між Кривбасводоканалом та суб'єктами господарювання, які скидають стічні води до системи або в каналізаційні очисні споруди. До того ж, із перевищеним містом хімічних сполук, які завдають ускладнень під час очистки стічних вод, а також шкодять екосистемі. За такі скиди і стоки підприємці мають платити. Сьогодні у комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» відбулись публічні слухання щодо відстеження результативності цього регуляторного акту. У мережу водовідведення на місцях можуть потрапляти залпові скиди або стоки з перевищенням забруднюючих речовин. Звісно, для того, щоб їх очистити, перед тим, як скинути вже очищений сток до річки, знадобиться більше ресурсів, більше електроенергії, більше реагентів. І ті підприємства, які допускають залпові скиди або перевищення таких речовин, вони мають нести відповідальність. Підприємство, в свою чергу, наставить за мету отримання прибутку на штрафних санкціях, готове виконувати консультаційну роль, допомагати розказувати підприємцям, де потрібно поставити, які локальні очисні споруди, можливо, внести якісь зміни в проекти і допомагає таким чином, щоб взагалі ми не отримували у системі водовідведення залпових скидів, які, ну, звісно, впливають на екологію, впливають на стан мереж і не мають бути фінансовим тягарем безпосередньо для всієї громади міста.